У Миколаєві врятували 14-річного хлопця, який мало не втопився. Він вийшов на воду на гумовому човні та наткнувся на кригу. Пригода трапилася в акваторії річки Інгул в районі вулиці Казарського на відстані приблизно 50-80 метрів від берега. На місце події прибули рятувальники та кинулися на допомогу нещасному, який не міг самостійно повернутися на берег. Він втратив весло, а гумовий човен, пробитий уламком криги, почав швидко набирати воду.